Як гребінець зі зламаним зубом може привести до влади аж на 30 років? Ви що, хочете надо мною поіздіватися? Що насправді ховається за іміджем господарника і колгоспника? От цим він якби підкупив білорусів. І чи батька довічно? Яке майбутнє може очікувати на Лукашенка? Якщо в Кремлі буде прийнято принципіальне рішення... Дивіться просто зараз. Клянуся служити Народу Республіки Білорусь, виконувати Конституцію і закони Республіки. 1994 рік. Це кадри з першої інавгурації Лукашенка. Зверніть увагу на прапор. Он стояв під біло-червоно-білим стягом, який він потім поміняв і який зараз він вважає фашистським. Від скромної до таємної – саме такою була його остання інавгурація. Що ж сталося за ці 30 років, що довелося навіть ховати вступ на президентську посаду подалі від народних очей? Як взагалі голова колгоспу дійшов до президентства та як перетворився на диктатора? Президентами не становиться. Президентами рождаються. Вибори 94-го називають першими і єдиними демократичними виборами в Білорусі. Тоді ще депутат парламенту Лукашенко влаштував показову боротьбу з корупцією. Він зробив доклад в парламенті, який транслювався на всю країну, де обвинив фактично всю політичну еліту в корумпованості. Хотя доклад не имел никаких юридических последствий, потому что там не было каких-то фактов реальных. Лукашенко володів неабиякими ораторськими здібностями. Он простаивал в очередях за микрофоном в парламенте, выступал по всем поводам и без повода. Але білорусам зразка 94-го року найбільше подобалося, як він розмовляв дуже простою і зрозумілою всім мовою. Ти посмотри на эту скотину, она же вся охуенная и уже на шерсти закорела. Он говорил про доярок там постоянно, то есть про колхозы, и все, что вот делалось в колхозе, он применял к стране. Вот этим он как бы подкупил белорусов. Плюс перші наївні пострадянські передвиборчі технології. Какой был первый плакат предвыборного Лукашенко, у него из кармана торчала расческа с отломанным зубом. Все це спрацювало. І білоруси вперше і востаннє демократично проголосували. Майже одразу Лукашенко почав змінювати конституцію під себе. Тобто він за два роки уничтожив всіх. Все. І захватив повністю власть. Далі були чисто технічні питання. Кого ще потрібно посадити? Які бізнеси закрити? Що віджати? А кого ліквідувати фізично? Ліквідовував Лукашенко будь-кого, хто міг посягнути на його владу. Хто не согласен з його якимись рішеннями, він убив кілька відомих політиків. Вот. І, звісно, він в цьому плані такий чоловік, який не має якихось бар'єрів. Майже всі великі підприємства стали державними, тобто лукашенківськими. Управляє своїм господарством, їздить там по полям, по лугам, по фермам, наводить порядок, так сказати, ругає там п'яних механізаторів і так далі. Звідси і з'явився міф про міцного господарника. Ви з мене ідіота хочете зробити, що я з поля должен їхати, просити газ, нефть і прочее там кредити? Бо ж насправді все те, за що хвалять Лукашенка, зроблено не за білоруські гроші. Всі кричать, що в Білорусі ж такі хороші дороги, який він молодець. Дороги в Білорусі фінансував будівництво дорог. Євросоюз. Платні дороги. Делал інвестор із Арабських Еміратів. Планова економіка часів Радянського Союзу не спрацювала. В 2000-е роки, в силу того, що ті методи управління, які він применял, вони стали неефективними. З однієї сторони, він как бы, як він обіцяв, запустив заводи, але потім, як виявилось, заводи стали розрушатися і закриватися. Тож Лукашенку довелося просити гроші у Росії. Так він став васалом Путіна. Это вот для пюре и драники. Отлично. Там все внутри упаковано, а это внешнее своё. Легітимність наступних після 94-го року виборів у Білорусі була, м'яко кажучи, під питанням. Міжнародна спільнота їх відмовлялася визнавати. Лукашенко, отримав власть, рішив її утримувати до кінця. Він же публічно говорив, що мене винесуть з моєго кабінету тільки вперед ногами. Але після останнього голосування у 20-му терпець у білорусів урвався.
Сотні тисяч людей вийшли на вулиці країни після затримання опонента Лукашенка Сергія Тихановського. Під тими самими прапорами, під якими диктатор у 94-му присягав народові. І тими, які сам і заборонив. Це просто логіка політичного процесу. Если политическая борьба доходит до ситуации, когда для удержания власти надо устранять политических противников, ну, значит, так тому и быть. Лукашенко тоді неабияк перелякався, оточив себе посиленою охороною та не випускав з рук автомата. Когда ему в лицо уже кричали «Уходи», вот тогда это были срывы. У него же это было прям вот это состояние декомпенсации. Когда он на вертольоте летал, помните, альєнди недоделані з цим автоматом. Охорона, до речі, в нього була особлива із Москви. Подарунок іншого диктатора Путіна. Але спецпризначенці не лише захищали Лукашенка, вони контролювали, щоб той не дав слабину. Якщо це діючі російські були військовослужбовці, то, звісно ж, вони в першу чергу виконували приказ Кремля. Путін поставив йому жорсткі умови. Саша, це все должно бути задушено в зародыше, алло. Иначе, извини, мы поменяем тебя на кого-нибудь, кто это сможет сделать. Протести були жорстоко придушені. Понад десяток убитих і зо 30 тисяч заарештованих. Як результат, остання інавгурація Лукашенка проходить таємно від людей, а сам він боїться тоді вийти на вулицю. Він дворами їздив, тому що на центральних проспектах його освістували, сигналили йому. Він був перепуган, що люди вийшли на вулицю, він взагалі полагав, что это крах для него, и он боялся все-таки повторить судьбу Николая Чаушеского. У 22-му році Лукашенко стає ще й воєнним злочинцем, надавши Путіну територію Білорусі для вторгнення в Україну. Ми, якщо і прийдемо з севера к вам, я хочу, щоб це воєнні некоторі услышали в Україні, то ми прийдемо на комбайнах, тракторах. Он знал об этом как минимум за год, о том, что Путин готовит войну, потому что Лукашенко несколько раз по этому поводу проговаривался. Что война, война, война и прочее. Поэтому я думаю, что он с Путиным это обсуждал, и у них, видимо, был план поставить туда марионетку, которая была бы підконтрольний Кремлю, і вони там, видимо, хотіли на троїх каким-то образом далі управляти територіями. Попри це, публічно Лукашенко брехливо заявляв, це Україна готувалася напасти на Білорусь, і те, що коїть Путін, фактично самозахист. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готувалось нападення. Тепер Лукашенка, який вихвалявся тим, що він єдиний в Європі диктатор, один шлях – на лаву підсудних Гаазького трибуналу. Успокойтесь, господа. Лукашенко не той чоловік, якого можна відстроїти. Але чи доживе він до цього дня? Адже йому все частіше і частіше стає погано, причому на людях. Ну, замітна полнота, замітно, що у нього проблеми з ногами. Тепер уже, коли-то Брежнєва не показують, куди він спускається по трапу з самоліту, або наоборот, піднімається на трап. Але яким би не було самопочуття диктатора правити Білоруссю, він збирається до останнього. Хоча не виключено, що цей його план може хтось зірвати. Якщо в Кремлі буде прийнято принципіальне рішення о том, що Лукашенко должен уйти, його просто ліквідують фізично. На 70-му році життя диктатор все більше оточує себе охороною, а в Білорусі все дужче закручує гайки. В ідеальному світі Лукашенко, у нього существує от його силовий блок. И какой-то там народец, который не имеет права голоса. Все. Который, в принципе, не жил богато, не начинать. Менше ніж за рік у Білорусі чергові президентські вибори. Чи повстане країна проти досі невизнаного західним світом диктатора? Це знов, як у 20-му році, залежить від самих білорусів. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, єдині новини.